Одеська спортивна інфраструктура буде розширюватися. Про це під час апаратної наради повідомив мер міста Геннадій Труханов. За його словами, в Одесі наразі величезний дефіцит спортивних споруд. Зокрема, свої приміщення для тренувань мають лише 8-17 спортивних шкіл міста. Водночас армійський стадіон СКА простоює вже багато років. Наразі він перебуває на балансі Міноборони. У зв'язку з цим Геннадій Труханов направив звернення на ім'я президента з проханням передати комплекс у власність міста. Крім цього, одеська мерія отримала перші кошти з держбюджету на будівництво муніципального палацу спорту. В суботу було совещання, де виділені вперше для Одеси виділені 200 мільйонів гривень. Ми сподіваємося, що це самая маленькая, ну, первая часть, которая выделена сегодня государственным бюджетом, как раз на проекты, которые мы запланировали. Також Геннадій Труханов розповів про плани будівництва за міський рахунок льодової арени в Лузанівці. Наразі розробляється проєкт. Раніше на тій самій ділянці планувався концертно-виставковий комплекс.